Команда учнів Хмельницького НВК номер 2 змагались у півфіналі. Учень 5 класу Артур Стахов розповідає, на подібних змаганнях був, але першого місця не здобули. Я займаюся вже як 2 роки. Мені подобається, тому що тут можна бігати і подобається мені ця ігра. Ми були в фіналі, але до нас поставили сильнішу команду і ми проіграли. Артура Стахова прийшла підтримати його однокласниця та подруга Дарія Чудо. Дуже часто буває таке, що немає підтримки і вони просто вже самі перестають вірити в себе. А коли ти підтримуєш, кажеш, виграємо. І воно так і збувається. Дівчина розповідає, теж займається регбі. Артур, він вже 2-й рік як грає, і він так все розмалював цікаво. Я вирішила, ну що ж це такого, спробувати, дізнатись, чи правда воно так, чи неправда. Вчителька фізичної культури Хмельницького НВК номер 2 Ірина Цюсь викладає гурток з регбі 5. Розповідає, її команда виграла 3 гри, але в півфіналі програли. У нас ще не було досягнень, у нас команда молода, ми тільки почали займатися цим, працювати. З жовтня місяця гурточок у нас цей. Так що я вважаю, сьогодні я, можна сказати, задоволена, тому що з жовтня місяця і тільки початок грудня, а ми вже змогли 3 команди обіграти, виграти. Тим більше перша гра – це з Лісогринівецький ЗОШ, ми виграли 5-0. Тому я думаю, це досягнення для нас дуже навіть гарне. Суддя Сергій Щербанюк розповідає, взяли участь у регбі 5 13 команд з міста та 3 з області. Значить, регбі 5 – безконтактний вид регбі. Для того, щоб здійснити умовний захват, гравцю потрібно зірвати стрічку, підняти ручку стрічкою і вигукнути захват. Додає, регбі поєднує у собі 2 види спорту – легку атлетику та шахи. Ви бачили, скільки потрібно бігати, як потрібно бігати швидко і, звичайно, шахмати, тому що в регбі потрібно також дуже гарно і швидко потрібно, власне, мислити, тому що потрібно знати, кому передати пас, потрібно певно якісь виконати комбінації. І, власне, це є перша ось така ступенька, сходинка до повноцінного дорослого силового регбі. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.